Ще раз доброго дня всім. Значить, звернення, ваше звернення, у мене рука. При вас ми реєструємо звернення. Я забираю, доповідаю пізніше начальнику МВС. Він зараз знаходиться в обласній прокуратурі. Сказав, як він тільки приїде, перший заступник я показав, і тепер покажу і начальнику управління внутрішніх справ. Згідно закону України про звернення громадян, ви отримаєте відповідь. Ви його прочитали? Да, але дуже швидко. Дуже швидко. Ну, ви розумієте, що ми звернення... Ну, ви знаєте, наше відношення міліції Буковини до вас, до преси і взагалі до наших громадян. Ставлення наше, всі ви знаєте. Я думаю, що питань поки до нас немає. Міліція діє в рамках чинного законодавства. Ми хочемо знати офіційну позицію. Значить, дорогенька моя, це не є брифінг. Дорогенька ваша, будь ласка, звертайтеся до мене так, як належить звертатися. Будь ласка, до вас звертаюся. Да, слухай. Дуже, я вас знаю. Да. Назад версії. Будь ласка, не спитайтеся. Да. Будь ласка, кажи. Дорогенька моя, ми хочемо знати офіційну позицію керівництва Чернівецької поліції до подій, які відбулися в ніч з 25 на 30. Ви прийшли зі зверненням, ми отримали. Будь ласка, реєструємо. Це не являється... Гарно вам всім дякую і до зустрічі. Ви зараз реєструєте, так? Ми реєструємо, будь ласка. Так, взяти? Зараз з Петром Дмитровичем ми домовимося. Хто вказаний? Сергій Анатолійович. Хто вказаний перший? Ви перший. Значить, нема проблем. Відповідь надамо вам, добре? Будь ласка. Все, дякую вам. Чекайте, то зараз, де? А Вадик робить копію, щоб оригінал. Ні, Вадим. Зараз оригінал. Ми вам оригінал дамо. Так. Ми реєструємо оригінал. Оригінал. Так, я йду до правди. Кажіть. Добре, Стів, скажи, Михайло, чи часто дадуть цю чи чай, або я мені. Підкажіть, будь ласка, адресу, яку вказуєте. Треба домашню адресу? А куди відправляти редакцію, відповідь куди? Руська 20. Руська 20. Давай видати час. Зараз я буду. Я вже йду. Так. Алло? Я вже йду. Вон ручки. Дайте ручку, будь ласка. Давай, я йду. Все. Йдеться про мене. Ні, я це знаю, ви кажете. Але на Кобелка Петра Дмитровича не заразь. Та реєструйте на кого, яка різниця, на Руська 20 прийде. Ну, та... Кобелка Петра Дмитровича. Пишіть Кобелка Петра Дмитровича. Прийде зараз, ну, будуть, дівчата будуть шукати тебе. Це. Ти що, не зрозумів? Добре. Навіть не відкриється. Та Петро, нема проблем, я кажу. Кому перешлють? Головне, щоб дали відповідь, а не... Так. Тут справа дали відповідь, але позиції. Є проблеми. Позиції, так. Да. Якщо що у вас там відкрита справа на студентів, я чув, від Чесанова. Ні, прокуратура сказала, що у вас. Вже все, вже на вас перли. Вже шукають крайніх. Прокуратура вже сказала, що ви наображайтесь, я як до друзів звертаюся. Прокуратура сказала, що у вас. Але там Чесанов давав. Скільки днів на відповідь? До 10. Ми сподіваємося, що ви швидко дасте відповідь. За день буде швидко. Так, Чесанов там давав звернення. Ми не знаємо, як у нього справи з цим. Як справи у нього з тим підпільним казино? Чесанова, все нормально? Що ви отримали? Обов'язково. Ти не бійся, журналіст. Ну я сподіваюся, що Чернівецький бер чорний. Нема слава. На дорогах, бачите, вони йдуть по вулиці. Я навіть переконаний, що... Вони цьому не вчилися. Я вчився. Ну отож, як... Чим?
Все, дякую всім і до зустрічі. До побачення.